Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео вам покажу, як потрібно ремонтувати змішувач, якщо він у вас починає підтікати з-під ручки. Перш за все потрібно зняти ручку нам. Це можна забрати оцю пімпочку. Тут є отвір, там всередині є болтик, який відкручується або шестигранником, або отверткою. У нас попався під шестигранник. Це ми акуратно відкручуємо. І ручка мала би зніматись без проблем. Далі у нас є гаєчка декоративна, це верхня. У нас часом буває, деколи закисає, її можна пропшикати ведешкою або рідким ключом. І вона мала би без проблем відкрутитися. Наступна у нас гаєчка йде під ключ. Можна взяти великий розвідний ключ. І також без проблем це відкрутити. Відкручуємо, і у нас картридж достається просто ось так. Йдете в магазин, купляєте ось такий картридж, він коштує в районі 50 гривень, звичайний. Також тут в нього є посадочні місця, ножки. І ось тут, бачите, два отвори під них є. Так само він вставляється потім, фіксуєте його. Щось не можу. Оп, зафіксував. І акуратно закручуєте верхню гайку. Також, якщо ви деформували цю гайку, вона також продається в сантехнічних магазинах, так що ви без проблем її можете купити. Добре затягнули. Також декоративні гайки також продаються в магазинах. Якщо ви її пошкодите, також можете взяти нову собі. Добре закрутили. Вставляєте ручку. Затягуєте всередині шестигранничок. Оп. Вставляєте назад декоративну заглушку. І у вас змішувач мав би без проблем функціонувати.